П'ятниця, 20 жовтня. Заман в ефірі. Я Софія Бляєва. Мої вітання. Прокурор заявив, що у крові Олени Зайцевої знайшли опіати. У Харкові суд обирає запобіжний захід для 20-річної Олени Зайцевої, яка напередодні на «Лексусі» насмерть збила 5 людей. Зала суду вщент переповнена, ледь вміщає журналістів. Окрім учасників процесу, на засіданні присутня і бригада медиків. Як заявив адвокат Зайцевої, під час слідчих дій його підзахисній кілька разів ставало зле. Сама Зайцева із журналістами не спілкується і повсякчас плаче. Прокурори просять суд обрати для кермувальниці запобіжний захід у вигляді арешту на період слідства без права внесення застави. Слідчий, угода надана з адвокатом? Олена Зайцева не спілкується з журналістами, натомість постійно плаче. За різні... Харківські лікарі розказали про стан постраждалих під час ДТП, що сталося 18 жовтня. Їхній стан суттєво не змінився. Кажуть медики, 2 сестер, що постраждали найбільше і нині перебувають у важкому стані. Однак одна з них, чоловік якої загинув під колесами «Лексуса», потроху почала приходити до тями. Стан вагітної жінки лишається без змін. Вона в медикаментозному сну. Сьогодні лікарі збирають консиліум, аби вирішити питання, чи виводити її з цього стану. 4-й постраждалий чоловік отримав складну травму гомілки. Сьогодні його планують перевезти до Інституту патології. Там його мають прооперувати, аби він зміг ходити. Солом'янський райсуд Києва обирає запобіжний захід нардепові Бориславу Розенблату. Розглядають відновлення запобіжних заходів для депутата, дія яких сплила 16 жовтня. Це, зокрема, і носіння електронного браслету. Борислава Розенблата НАБУ звинувачує у хабарництві та незаконному посібництві компанії, що видобувала бурштин. У суді перебуває наш кореспондент Віктор Пономарьов. Вікторе, що тобі вже відомо? Вікторе, ми тебе не чуємо. Воно мало розпочатись о 14-й, але не могли знайти вільну залу засідань. Сам Розенблат у судовому залі присутній. Вчора йому не дали вилетіти з Києва, затримавши у аеропорту, та у нього вилучили коштовності та електронні носії. Що про дії НАБУ думає сам Розенблат? Прошу пряму мову. Я вважаю, це просто для того, щоб дійсно далі продовжити свою роботу, НАБУ просто безпідставно бреше. Тому я вимагаю, щоб дійсно вам на засоби масової інформації вони дали вчорашні, допустимо, ті затримані коштовності, для того, щоб дійсно зробили експертизу, і ви почули про золото, про діаманти Розенблата. Сказали, що ви начебто хотіли вивести якісь матеріали, тому що... Можливо, для слідства. Можливо, для слідства, можливо, вивести. Ми вважаємо, ми принаймні, я вважаю, докази є свідками, факти. Якщо жодного факту нема, я заявляю, НАБУ – це брехуни. Власне, про результат обрання запобіжного заходу для нардепа Борислава Розенблата ми розкажемо у наступному випуску. Вікторе, це був наш кореспондент Віктор Пономарьов. Він слідкує за розвитком подій щодо обрання запобіжного заходу нардепові Бориславу Розенблату, якого напередодні депутати НАБУ зняли з літака, коли він хотів вилетіти до Німеччини. Запобігли вивезенню за кордон важливих для слідства матеріалів. Так, в НАБУ прокоментували зняття з рейсу в аеропорту Київ народного депутата Борислава Розенблата. Він начебто намагався вивезти за кордон засоби комунікації, які могли містити сліди скоєних злочинів по бурштиновій справі. У Розенблата вилучили телефон та планшет. Крім того, у депутата знайшли кошториси. А саме пов'язаними з обвинуванням інтересів щодо незаконного видобутку бурштину. Прошу вас викласти речі, які у вас є. 1, 2 з камінням, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10 і 11. На понятті дивіться, будь ласка, цей пакет і номер зафіксуйте. За інформацією слідства, підозрюваний планував вивезти за межі України засоби комунікації, що могли містити інформацію з приховування слідів раніше вчинених злочинів, а також інше майно для унеможливлення його арешту в рамках кримінального провадження. У літаку детективи НАБУ, крім коштовностей та платіжних карт, вилучили дипломатичний паспорт, хоча його поїздка була приватною. Йому вручили повістку до суду. Протокол обшуку депутат не підписав. Лідер кримських татар Мустафа Джемілєв вважає президентський проєкт про скасування недоторканності більш збалансованим, аніж депутатський. Петро Порошенко запропонував позбавити імунітету народних обранців з 2020 року, а до того часу узгодити поправки із основним законом. Натомість чорновий варіант закону про реінтеграцію Мустафа Джемілєв розкритикував. Він категорично проти розділення питань повернення окупованих територій Донбасу і Криму. Якщо й голосувати за законопроект, то тільки тоді, коли дія стосуватиметься і анексованого півострова, каже Джемілєв. Поэтому вот эта вот программа реинтеграции, деоккупации, нас больше устраивает термин деоккупация, должна в одинаковой форме касаться и Донбасса, и Крыма. Тот проект, который был предложен, касался только реинтеграции Луганской и Донецкой, сейчас оккупированной россиянами. Мы сказали, что это не подойдет, оно должно включать в себя и территорию Крыма тоже. Захоплений Крим без права на протест. У Києві кримсько-татарські активісти презентували інфографіку про обшуки та облави на окупованому Росією півострові. Правозахисники та адвокати кажуть, фундаментальні права людини систематично порушуються. Кримчани не мають навіть гарантованого права на мирні збори. Мета таких переслідувань, на думку правозахисників, придушити всіх незгодних з політикою Кремля. Найяскравіший приклад – справа заступника голови Меджлісу Ахтема Чийгоза, якого ув'язнили на 8 років. Будет представлена инфографика о том, какие происходят преследования за выражение своих мыслей, своих взглядов, каким образом происходят эти преследования, либо в форме уголовного преследования, либо в форме административного преследования. Наразі це всі новини на цю мить. Не пропустіть наступний випуск «Заман» менш ніж за годину. Залишайтеся з АТР.